БИП-50 – це волонтерська організація, яка згуртувалась та розпочала свою діяльність ще на початку повномасштабного вторгнення. Вона працює над ліквідацією наслідків російської агресії. Волонтери допомагають розбирати завали і відновлювати житло в деокупованих районах Київщини. Також вони розмальовують та приводять належний вигляд бомбосховища в шкільних закладах та піклуються про тварин. Днями у Рівному стартувала фотовиставка «Міцніші за цеглу», яка показує, якою нелегкою є їхня праця. Бездужість – саме страшне, що може бути в людині, а волонтери якраз демонструють нам свою небайдужість. І оця виставка, яка ось тут у нас така цікава, на воротах музею, всі можуть побачити роботу волонтерів в дуже складних умовах. Авторами робіт є самі волонтери, які хочуть поділитися власним досвідом та залучити якомога більше людей до своєї справи. У цьому і полягає головна мета фотовиставки. Адже дуже важливо не здаватись та працювати заради пришвидшення нашої перемоги. Я хочу сказати, що, звичайно, такі виставки є дуже важливими, тому що потрібно показувати людей, які є волонтерами, які не тільки відбудовують міста, а й взагалі допомагають тим людям, які живуть на деокупованих територіях, які живуть на територіях, які повністю знищені ворогом. Директор Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександр Булига розповідає, виставку організували під відкритим небом, аби кожен мав змогу у будь-який час завітати та надихнути світлинами. До нас виставка приїхала з Вінниці, з Рівного вона їде до Кам'янця Подільського. Вона є мандрівна. І от ще кажу, до суботи, до 19 числа всі бажаючі з цією виставкою мають змогу ознайомитись. Такі світлини допоможуть не тільки показати, що волонтери – люди з великої букви, а й зберегти історичну пам'ять для наступних поколінь. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.